Дорогі мої друзі, і знову вам диковинка. Це я сьогодні з'їздила до лікаря. Оцю красоту я ж обов'язково повинна зайти на метро Лісова. Знайшла отакого чемерничка чорновішньового, обалденного. Хоч сьогодні понеділок, людей дуже мало було, в них продаються тільки, звичайно, у вівторок, понеділок мало. Ну, для мене хватило. Ви ж подивіться на оцю чорну-чорну квіточку. У мене ж є такі чорні, але ж вона не махрова. Ну, а тут же я не могла пройти мимо, звичайно, купила. Це на метро Лісовій. Їду назад від свого лікаря. Лікар мені назначив побачення через тиждень, на слідуючий понеділок. І от я знову на метро Святошино побачила отаку лілію. А ну-ка подивіться на мою руку і на оцю лілію. Ну, є за що гроші платити. Якщо я покупала із фірми «Яскрава клумба», у них була лілія отака, 56 гривень коштувала в обіцентрі. А це ж ось на зупинці, там людина продає в ящику два сорта таких здоровенних і дрібніших. Але в мене ж і так 160 сортів, ну я ж мимо не могла прийти. Я стала, зупинилася і, звичайно, купила. Така стоїть 80 гривень. Ну, в мене грошей не було багато, ну, прийшлось все одно купила. Оцей чимерник я заплатила всього-навсього, ребята, 150 гривень. Оце такі ціни у нас на базарах на Лісовій. Там було відьмо-невідьмо, і рожеві, і в крапинку, але всі не махрові. Махровий був оцей. І за 150 я подумала, що це для нього така нормальна ціна на руках. Тому що, якщо ви висвоті з фірми, вони по 300 гривень, по 250, плюс пересилка 100 гривень, то виходить бюджетно. І отака лілія називається мускадет. Нам обіцяють сьогодні пониження температури, зараз плюс 14. Обіцяють нам сніг, дощ і так далі. І от я вирішила з вами трошечки поділитися своєю радістю. Бачите, знову лишилися, ну, орхідеї, то є та евкоміси діточки, піднімаються, бачите, скільки їх у мене. Винесла трошки на веранду, ось я бугенвілію одну, бугенвілію другу, щоб вони адаптувалися. І ще один оліандр винесла, бо в мене ж оліандр там великий, тут і зимує, оцей здоровий, а в дон я не заношу його. А оцей білий, він, бачите, який бледний, тому що він стояв у мене в домі. От тепер він буде адаптуватися тут. І отак от цей мій столик з моїми рослинками і з моїми хвосточками. Ну, ще не буду висаджувати, бачите, як піднімається оцей. Так, Вінтерліхтінг. Бачите, вже як я знімала на днях, вам показувала, то були листочки меншенькі, а зараз вони крутіші. От такі в мене сонечки, мої дорогі, похвастушки. Ділюся з вами нашою радістю. Скільки нам треба для щастя? Бачите, чуть-чуть того, і ми вже в хорошому настрої. Бачите? І ця красотунька, це моя, так, лайм-смузі, ага, от вона, лайм-смузі, я вам табличку зразу показую. От такі, дорогі друзі, такий день. Ну і от, це моя, тут хазяйка Миша ходить, як завжди. Бабушка прибира, от такий садок, от такий садок. До зустрічі, дорогі мої друзі, до зустрічі. Покажу трошки пізніше, бо вже на черзі два відео. Із гейхерами, от, і оце з новою посадкою.